Військовий салют та традиційний спуск вінків на воду на пам'ять про загиблих у Другій світовій війні прикордонниках. Ритуал провели з кораблів і катерів Військово-морських сил України та морської охорони Держприкордонслужби. Я краще розумію перемогу 9 травня, тому що сам безпосередньо приймав участь у 2014 році в антитерористичній операції. Тому бажаю всім мирного неба над головою та скорішої перемоги. Сьогодні мені вперше випала така можливість взяти участь у церемонії спуску вінка вшанування про загиблих моряків, які брали участь у боях в морі і зараз яких навіть немає пам'ятників багатьох, які віддали своє життя для того, щоб сьогодні у нас було наше майбутнє. За церемонією спуску вінків в акваторії спостерігали містяни, які були у цей час на Алеї Слави.